Ось, стою на вулиці, природній фон. Тепер заходжу. Тут ось бетонне здання і ось. Пішло, поїхало. О, тут щось є. Що я візьму, а так підніму? Щось долітає. Для двері. Вона дерев'яна. Його до стіни. Нас офанить. Хоча треба налаштувати коефіцієнти. Тому що зараз время усреднення маловато. Ну так ось. Вийшов.